З 1 січня вступає в дію закон, яким суттєво змінено основні положення спрощеної системи оподаткування. Відтепер спрощенці оподатковуються виключно за умовами податкового кодексу. В інспекції переконують, підприємці не зазнають незручностей при переході на нові правила роботи. Спрощенцям необхідно лише визначитися з категорією платників на власний розсуд та подати відповідну заяву в податкову. Відповідно до внесених змін, всі платники поділяються на 4 категорії, в залежності від обсягу отриманої виручки. Прийнятну для себе категорію треба обрати до 25 січня 2012 року. Перша категорія – це підприємці, які мають дохід до 150 тисяч за попередній рік. Значить, ці групи, ці категорії, вони здійснюють торгівлю на ринках, а також надають побутові послуги. Значить, тут праця найманих не допускається, і ставка податку буде від 1% до 10% від мінімальної заробітної плати. Хочу сказати, що ставки податків будуть затверджуватися органами місцевого самоврядування. Друга категорія – це платники, які отримали дохід за попередній рік до 1 мільйон гривень. Значить, для даної категорії ставка податку буде від 2 до 20% від мінімальної заробітної плати. І, відповідно, допускається праця найманих працівників до 10 чоловік. Третя категорія – це також підприємці. Допускається валовий дохід до 3 мільйонів і праця найманих осіб від до 20 чоловік. Четверта категорія – це юридичні особи, і вони можуть мати валовий дохід до 50 мільйонів. Значить, ця категорія платників можуть бути наймані працівники, середньоспискова, точніше, кількість працюючих буде до 50 чоловік. Як для третьої, так і для четвертої категорії ставка встановлюється. Значить, 3% від доходу, якщо є платником ПДВ, в зворотньому випадку 5%. Для фізичних осіб-підприємців, які не є платниками ПДВ, передбачено ведення лише книги доходів. Якщо платники першої та другої груп будуть здійснювати кілька видів діяльності або ж на кількох територіях, то ставку податку сплачуватимуть максимально для тієї чи іншої групи. Періоди звітності. Значить, платники першої групи подають звітність за результатами календарного року, а платники другої і четвертої групи здають за результатами кварталу протягом 40 днів. Значить, термін сплати. Для платників першої і другої групи термін сплати не пізніше 20-го числа авансовим внеском поточного місяця, а для платників третьої, четвертої груп єдиний податок сплачується на протязі 10 днів після граничного терміну подання податкових декларацій. Стосовно ведення книги обліку доходів і витрат, також суттєві покращення для платників першої, третьої групи, які не є платниками податку на додану вартість, значить, вони ведуть книгу обліку доходів, в яких зазначають щоденним підсумком обсяг виручки за день. А платники єдиного податку третьої групи, котрі є платниками ПДВ, ведуть книгу обліку доходів та витрат. Переваги є в тому, що свідоцтва платників єдиного податку тепер будуть видаватися безстроково, тобто не буде терміну дії цих свідоцтв платників єдиного податку. Ті, хто отримали свідоцтва про сплату єдиного податку 2011 року, а також патенти фіксовані про сплату фіксованого податку, вони зможуть користуватися даними документами до 1 червня 2012 року. На даний час дуже важливо якомога швидше донести до платників податків інформацію щодо змін в оподаткуванні діяльності підприємців, які обрали спрощену систему, інформують податківці. Для цього Державна інспекція розпочала масову роз'яснювальну роботу. Податкові інспектори готові допомогти підприємцям розібратися у змінах, адже це є запорукою стабільної діяльності суб'єктів господарювання та високого рівня добровільної сплати податків. В першій декаді грудня проведемо семінар і детально доведемо зміни до кожного з платників. Тому що, як би то не було, 40% фізичних осіб в нас є платниками-спрощенцями. Якщо говорити детально, то у 2011 році ними мобілізовано до зведеного бюджету 3 мільйони. Тобто ми з цією категорією платників, ну і юридичних осіб, у нас є порядка 312 платників. Тобто ми будемо працювати, зміни доведемо.